Нині у Галичі відбулась 48-ма сесія міської ради 8-го скликання. Більшість питань порядку денного стосувалися земельних тем. Зокрема, йшлося і про виконання бюджету Галицької громади за 9 місяців 2023 року. За 9 місяців 2023 року загальний обсяг фінансового ресурсу нашого бюджету склав 157 190 000 гривень. В тому числі 54,2% або 85 мільйонів – це власні надходження податків, зборів, інших обов'язкових платежів. По загальному фонду надійшло 70 648 тисяч, або 84% від затвердженого річного плану. По спеціальному фонду надійшло 14 505 тисяч. Сума видатків за цих же 9 місяців склала понад 142 мільйони гривень. В загальній сумі видатків загального фонду міського бюджету соціальні видатки займають 76%. 99 мільйонів 879 тисяч гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення 7 мільйонів 577 тисяч або 5,7%. На освіту 83 мільйони 240 тисяч або 63,3%. Охорона здоров'я 3 мільйона 960 тисяч 3%. Загалом з'ясувалося, що громада має перевиконання бюджету на 8 мільйонів гривень. Більшу половину цієї суми місцевий волонтер та член виконавчого комітету Галицької міської ради Дмитро Горчик запропонував депутатам виділити на допомогу ЗСУ. Я говорив тоді ту пропозицію і зараз би хотів попросити депутатів, щоб ті 8 мільйонів за 9 місяців, ну хоча б з них 6 мільйонів скерувати на потреби військових, на закупівлю дронів, мавіків і тепловізорів, і різного того, що потрібно. Якщо воля депутатів, я рахую, що вони можуть це питання внести з голосу, відкоригувати бюджет, нести. У фінансовому відділі кажуть, що виділити таку велику суму на оборону громада не має змоги. Втім, зазначили, що на звернення, які отримують від військових, старатимуться шукати фінансові ресурси. Станом на сьогоднішній день, я говорю на сьогоднішнє число, військового ПДФО в громаду поступило 8 мільйонів. З тих 8 мільйонів 36% ми вже передали на видатки оборони, або 2,9 мільйона гривень. Це той фінансовий ресурс, який в цьому році наша громада в змозі спрямувати на оборону. В зв'язку з закінченням року і незабезпеченістю по заробітних платах, питаннях інших, які потребують негайного вирішення, такі як негода на Шевченку, перекриття даху і так далі, наш бюджет цього року більше фінансово спрямовувати такі великі суми, як ви говорите, не може. Далі обговорення цього питання стало більш емоційним. Як ви рахуєте, в час, так як каже Олег Михайлович, пандемії, повного масштабного вторгнення, пасує брати 150% премій чи не пасує? Тобто, от, ну, такі прості речі, ми можемо від цього відмовитися і ці кошти спрямувати. Тобто, я вам можу знайти кошти, сісти і з вами, як бухгалтер, можемо знайти і ми виділимо. Не рахуйте чужі гроші. Військовий, який звертається, ми кожному дамо. Не 9, не 10, 15 дамо, якщо треба буде. І знайдемо звідки. І от ми питаємо, не з мене, що в мене премія. Але є шляхи вирішення, що допомоги людям не через бюджет, а просто, звичайно, знайти кошти і виділити. Відтак, пропозицію щодо виділення грошей із перевиконаного бюджету на потреби військових присутні депутати не підтримали. Окрім цього, депутати в сьоме не дали дозволу на початок будівництва багатоквартирного будинку у Галичі.